174-й день протистояння російській агресії. Цієї ночі був один із наймасованіших обстрілів Харкова за останній час. Штаб оборони зафіксував одразу 7 пусків ракет з Білгорода в напрямку Харкова. Ночью в 2:15 обстреляны сразу несколько районов Харькова. Предварительно Шевченковский и Киевский, фактически самый центр города. Салтовский, Индустриальный и Холодногорский районы. Это 5 из 9 районов Харькова. Такого радиуса удара ракетами по городу не было давно. О пострадавших информации на данный момент нет. В некоторых случаях имеем разрушение инфраструктурных и других объектов, дорог. Частина ракет влучила по відкритих територіях, тож пожежі не виникли. Фасади будівель пошкоджені осколками та вибуховою хвилею. Частково зруйноване дорожнє покриття. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби постраждали 9 людей у Харкові. З них жінка 75 років, на жаль, від отриманих поранень померла. Гаряче було і в населених пунктах області. Протягом минулої доби ворог продовжував гатити по мирних об'єктах Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди. 4 з 17 пожеж, що сталося цієї доби на Харківщині, спричинені ворожими обстрілами, повідомляють рятувальники. Одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами, трапилась у Ізюмському районі, ще одна – у Чугуївському. У Слобідському та Салтівському районах Харкова теж довелось ліквідувати пожежі внаслідок влучання російських снарядів. Горіли виробничі будівлі, приватний житловий будинок, гараж та суха трава. Всі вони були оперативно ліквідовані силами підрозділів ДСНС. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 19 ворожих боєприпасів, що не розірвалися. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог обстрілює наші позиції зі ствольної та реактивної артилерії, повідомляють у штабі оборони. Їхня спроба наступу мужньо відбита Збройними силами України. Наші захисники відповідають вогнем та завдають ворогу втрат у живій силі і техніці. Ворог спробував прорвати оборону наших військ на напрямку Козача-Лопань-Уди. Українські воїни жорстко зустріли загарбників та відкинули назад. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті.